Дійсно, частина людей високопатріотичні, українців, які добиваються своїх законних прав, але поблизу знаходяться в тому числі і кримінальні авторитети, які я відкрито заявляю, які є серед вас. Я хотів би, щоб вони залишили вказану акцію протесту. Ця акція не для них. Вони повинні йти туди, де вони повинні бути. Їхні справи розглядаються в суді, вони повинні сьогодні стояти біля суду і просити, щоб суд прийняв законне рішення в зв'язку з тим, що вони підозрюються у вчиненні злочину, в тому числі по статті 263 Кримінального кодексу України. Я це офіційно заявляю. Офіційно заявляю, чи говорить обо мені. В даний момент я нахожусь тут як помічник депутата обласної ради Віталія Вітусєвича, член громадської ради Житомирської обласної адміністрації. Здесь полностью представляю. Со мной находятся люди, представляющие фермерские хозяйства, которые мы вывели из тени, уговорили выйти из тени, зарегистрировать землю. В результате эту землю сейчас повыставили на аукцион, ее отбирают у них, потому что нет руководства. И начальник СБУ здесь встретил лжет вам. Да, я прохожусь по обвинению 263 статье. Но пока решение суда не вынесено, я такой же невиновный, как и все. Не забыли? Обвинять по звонку, обвинять по собственному заключению никто не имеет права. Никто не имеет права, раз он цивилизованное государство. Вот и все. Вы же понимаете, что... Все будет хорошо. Саша, ну закрыт на сегодня. Виктор Васильевич, видите, на сегодня. Я знаю, как вы это пальцы, так чтобы они вытрясли. Знаете, собирали своих пацанов по кусочкам. Мне стыдно будет перед ними. Сашко, ты же с керівником полиции собираешься. Виключно дипломатія. Ну все, завершили. Ми робимо відеоролик, не потрібний відеоролик для ЗМІ робимо. Зараз ти ж знаєш, що ти зі мною з В'ячеславом Петровичем може в будь-який момент поспілкуватися. Не треба оце лишнє кіно. Зараз журналюги будуть нас компрометувати. А ти скажи, ти хочеш нашої компрометації? То нахіна ми робимо цей ролик?